Каже, театр починається з вішалки, а театр опери і балету – з декораційного цеху. Тут художники малюють картини на полотнах. Незабаром вони стануть частиною сценічних декорацій. Далі – це гримерний. В ньому виготовляють перуки та готують акторів до вистав. В театрі існує ще багато майстерень. Аби подивитись на всі, знадобиться не одна година. Ми вирішили, що, в відлічі від всіх інших театрів, ми будемо водити іменно за куліси. Тобто ми будемо показувати наші цеха, де створюються повноцінно наші спектаклі. З радістю можемо показати іменно, як їх створюють. І, мені кажеться, для наших зрителів це важливо. Оксана вже не вперше за лаштунками театру опери та балету. Каже, з кожним разом стає все цікавіше. Впевнена, не можна дивитись спектакль, поки не побачиш життя театру зсередини. Найбільше вразило дійство на сцені. Там йшла активна підготовка до вистави. Сьогодні мені дуже подобалось на сцені, як відбувалося, як репетували світ, опускали куліси, піднімали, як вони переговарювалися між собою, всі роботники сцени. Це було замечательно. Як-то ти чувствуєш себе частичка цього спектаклю. Більшість людей бачить в театрі лише сцену, а як народжуються образи, не знають. Екскурсія дає змогу подивитись на спектаклі з іншого боку. Впечатлення положительне. Мені дуже подобалась екскурсія. Більше всього подобалось, мабуть, на сцені, іменно масштаби організації, дуже впечатлива переговори, настройка світу, ну, іменно організація всього виступлення. Актори сміються. Театр – це окрема держава, з якої неможливо піти вже ніколи. Олександра Філь, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».